що стосується питання вивозу за районом сміття, то, на жаль, на сьогоднішній день з міської ради ще порозуміння не знайдено. Міська рада ставить питання жорстко, нам давайте документи на виділення земельної ділянки. Як ми говорили півроку тому назад, так і тепер говоримо, то неможливо вирішити питання на протязі місяця чи двох. Крім того, буквально позавчора відбулося засідання суду, де підприємство АВЕР в зв'язку із тими збитками, які їм були нанесені, в зв'язку з недотримання умов договору, було подано в УЖКХ і міська рада була відповідачем, виграла підприємство АВЕР. Будемо надіятися, що міська рада прийме рішення про мирову угоду, ніхто нікому ніяких претензій не буде ставити, і ми все-таки знайдемо, вийдемо на той алгоритм, коли і розблокуємо, і будемо продовжувати робити роботу. Ми зараз маємо розглянути сьогодні питання щодо встановлення нових тарифів на 2015 рік. Наступне питання – це щодо вивозу побутових відходів з всіх населених пунктів Виноградівського району. З липня місяця значно відбулися зміни як у ціновій політиці щодо паливомасляних матеріалів, так відповідно у курсі валюти і всьому іншому. Відповідно до цих всіх чинників ми практично вже не звертаємо увагу. Надіюся, що на сьогоднішній сесії теж буде затверджені нові тарифи, щоб ми перед нашими інвесторами мали хоч якесь лице на те, що йде співпраця, і не дивлячись на те, що підприємство не працює понад 4 місяці, несе колосальні збитки. Ми з надією на те, що відновиться робота, знову будемо казати, найближчим часом підприємство все-таки перестане бути збитковим. Особисто мені підтвердив Бочкай Степан Золотанович, як тільки є документ про виділення землі, він зразу розблоковує. Ми маємо працювати в одному руслі, як міська рада, як районна рада, як голови сільських рад.